правда, то есть хіба перший м'яч, який від перших хвилин до 40-ї хвилини, направда, заложення було виконане перфекційно, бо просто ділилися ще пілком так, як треба, бачили, як вони бендом бронили, і були на то дуже підготовлені, і видать, що вийшло, направда, так, як повинно бути. Ну, не вижили, що так, направда, Латво бенді тут тей халі, бо Асеко плюс дошли і не заводниці, направда, були підготовлені на тим, що Конвалька, але заскочили дуже добрим гром, як першим кварта, і то, як показує, то вже залатили собі меч.